Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий бренду Чібо. В лоті 29 одиниць. В лоті кофти та футболки. Матеріал віскоза, поліестер та бавовна. Вартість лоту 2980 гривень. Розмір від XS до L. Собівартість однієї одиниці 103 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!